Сьогодні на вас чекають компанії, які можуть побудувати будинок всього за 24 години. Ну то як, погнали зі мною? У компанії, що займаються 3D-друком будинків, є два шляхи. Одні будують будиночки-коробочки, щоб забезпечити житлом якнайбільше людей, інші ж навпаки досліджують можливості концептуального 3D-друку, як це зробило бюро WATG Urban Architecture Studio з будинком-екосистемою Curve APL площею 240 квадратних метрів. Проект будівлі було створено ще у 2016 році, і тоді він посів перше місце на конкурсі The Freeform Home Design Challenge. Будівництво тривало 3 роки. Друк будівлі завершили у 2020-му. Curve APL виконано із 28 надрукованих панелей. Незвичайна конструкція підтримує мікроклімат будинку. За словами дизайнерів, температура всередині будівлі не залежить від погоди ззовні. 3 роки на будинок – багато це чи мало для технології, покликаної прискорити процеси? Напевне, все-таки багато, але що ж буде далі? Уявіть собі, влада Дубаїв хоче, щоб до 2030 року частка надрукованих на 3D-принтерах будівель склала 25%. Китайська Вінсун вже доклала до цього руку, відкривши одноповерхову штаб-квартиру Dubai Future Foundation площею 250 квадратних метрів. Як ми вже з'ясували, по китайській технології панелі друкувалися на так званих друкарнях та збиралися у будівлі вже на місці. Наступного разу влада міста хотіла зробити вау-ефект, щоб будівлю було надруковано прямо на місці, і звернулася за цим в стартап Episcop. Адже на відміну від конкурентів, їх принтер будує будинок зсередини. Проект тривав близько року. За цей час засновник Чен Юнтай з командою із 4 людей встиг придумати унікальний бетонний матеріал для друку, стійкий до землетрусів та високої вологості. На друк підсумкової будівлі пішло 500 годин машинного часу. І це зробило творця рекордсменом книги Гіннеса. Адже Чен Юнтай створив перший двоповерховий будинок площею 600 квадратних метрів, побудований прямо на фундаменті. Такий гучний проект приніс Episcop нових замовників, наприклад, кіностудію Орва із Луїзіани, яка хоче друкувати в 3D декорації для фільмів. Але це ніщо в порівнянні з участю у проєкті NASA. Так, вам не почулося. Episcop запропонували свій варіант будівництва бази на Марсі. 500 годин на двоповерховий офіс. Але чи є ще більш швидке будівництво? І, звичайно, вони є. І прямо зараз ми розповідатимемо про них. Але для початку – про витоки самої ідеї друкувати будинки на 3D-принтері. Більшість сучасних технологій 3D-друку цементними сумішами так чи інакше нагадують розробки Барака Хешневіса, які він почав розробляти ще у середині 90-х років. За назвою технології була названа і компанія Contour Crafting, яка в останні 2 десятиліття активно співпрацює з NASA та американським військово-промисловим комплексом. І в результаті професор та його команда вирішили вийти і на комерційний ринок. Але не просто так, а з мобільними роботизованими принтерами, які друкують будинок прямо на місці. Машина встановлена на рейки навколо підлоги будівлі, яка спрямовує руку робота. Робот ковзає взад і вперед, видавлюючи бетон, який потім вирівнюється піддонами, прикріпленими до соплу. Обладнання легко розбирається для транспортування, а вага одного принтера оцінюється всього в 360 кг. Використовуючи швидко твердіючий схожий на бетон матеріал, такий принтер формує стіни будинку шар за шаром, поки не будуть завершені підлоги та стелі, встановлені краном. Сантехніку, електропроводку та комунальні системи необхідно вбудовувати в приміщення у міру створення шарів. Використання технологій контркрафтинг допоможе значно скоротити терміни будівництва та задовольнити зростаючий глобальний попит на житло та розвинену інфраструктуру. По плану Хешневіса, особливо цінно це стане для людей, чиї будинки були зруйновані у стихійних лихах. Проекти Contour Crafting включають, наприклад, 3D-друк будівель площею 610 квадратних метрів. І це все менше, ніж за 24 години. Приблизно про це ж подумали в іспанському стартапі BeMore 3D. Який був заснований в Валенсії. Четверо молодих людей просто зібралися одного прекрасного дня 2014 року і вирішили покращувати та впроваджувати технології 3D-друку у будівництво. Насамперед вони почали працювати над спеціальними добавками в бетон, а в результаті стали першою компанією в Іспанії, яка створила 3D-принтер такого типу. За підтримки компанії Axiona, що брала участь у будівництві першого у світі 3D-друкованого мосту, вони почали будувати невеликі будинки площею 32 квадратних
метра на кожен із яких іде близько 12 годин. Так, це не вілла і не хороми, та зрештою для людей в Африці, у яких завдяки Бімор 3D з'явився дах над головою, це серйозна підтримка. Тим більше, як стверджують розробники, за певною оптимізацією процесу вони зможуть прискорити будівництво вдвічі та масштабувати проекти будинків, а не обмежуватися одноповерховими коробочками. Японська компанія Serendix також зайнята відновленням житла після землетрусів і тайфунів, адже Україні вони частенько трапляються і доставляють горе та незручності. Спроєктована у специфічній формі для демонстрації гнучкості бетону, який використовують для 3D-друку, модель будівлі при площі поверхні всього 10 квадратних метрів має поверхню стін зі структурою сот і не використовує арматуру. Знадобилося лише 3 години, щоб зібрати різні 3D-друковані деталі та загалом 23 години та 12 хвилин, щоб допрацювати обробку та інфраструктуру, отримати остаточний результат за $25,500, що для подібного будівництва дійсно дуже дешево. Звичайно, поки що технологію можна назвати дешевою з дуже великою натяжкою, тому виробники будівельних принтерів та бетонних розчинів не стоять на місці, а постійно вдосконалюють технології, і це стосується всього, навіть структури стін. Наприклад, французька компанія X3 не лише займається всім перерахованим. Крім розробки власного програмного забезпечення для принтерів та моделювання будинків, інженери X3 вже випробували друк порожніх стін у будівлі для спрощеного інтегрування труб та ізоляційних матеріалів. Зараз X3, крім розробок, зайняті проектом VillaPrint, який полягає у створенні 5 друкованих 3D-будинків у Реймсі шляхом виготовлення бетонних стін. У той час, як американці думають про мобільні принтери, китайці з Вінсун відкривають цілі друкарні та ставлять рекорди. Так, у березні 2014 року компанія Вінсун здійснила технічний подвиг, надрукувавши 10 будинків за 24 години за допомогою запатентованого 3D-принтера. Вартість пристрою складає близько 30 тисяч юанів. А у 2020 році компанія не залишилася осторонь пандемії коронавірусу та збудувала за 24 години 15 будиночків площею 10 квадратних метрів як місце для розміщення хворих. За приблизними розрахунками, це менше 2 годин на будинок. Але професора Хешневіса це не вражає. А все чому? Бо він вважає процес створення будинків у Вінсун швидше гібридним. Адже по факту вони друкують на 3D-принтері блоки будинків, везуть їх на місце і вже там команда будівельників збирає конструкції. Але у Вінсун це нікого не хвилює. Вони щосили співпрацюють з Ілоном Маском у розробці тунелів Hyperloop та працюють над першими 3D-друкованими офісами у Дубаї і на цьому не зупиняються. Використовуючи технології, які їх американські конкуренти вважають недоліками, китайські будівельники не бояться складних форм та обіцяють побудувати велику віллу за 3 дні. Директор компанії часто жартує, що якщо б Дональд Трамп звернувся до них, то він би побудував паркан за рік, та будівництво обійшлося б в рази дешевше. Але, як ми знаємо, у кожному жарті є частка правди. За підрахунками Вінсун, 3D-друк знижує кількість відходів на 30-60%, скорочує терміни будівництва на 50-70 та знижує витрати на робочу силу вдвічі. Це фактичне скорочення розміру будівельних бригад у 2-5 разів. Економія безпосередньо залежить від географії через різницю в оплаті праці. В Китаї, наприклад, будівельні методи Вінсун обходяться дешевше на 10-30%, а в Саудівській Аравії або Бразилії, де зарплати вищі, скорочення витрат на оплату праці може досягати вже 30-50%. Додаткова економія досягається за рахунок використання перероблених відходів. Наступний будинок у нашому списку приваблює увагу не тільки своїм дизайном, але і тим, що він є першим повністю 3D-надрукованим будинком, доступним для оренди на Airbnb 20 Advite Manufacturing Temp. Провідна компанія в області 3D-друку бетоном спроєктувала цей будинок у формі спіралі, слідуючи знаменитій математичній послідовності Фібоначчі, також відомій як золотий перетин, який часто зустрічається в природі. Спіральна форма будинку дозволяє створити простір, що переходить від відкритої зовнішньої частини до затишного та комфортабельного простору всередині. Мінімальний термін оренди цього маленького будинку становить 2 ночі, і він доступний на Airbnb в місті Проктор, Канада, за ціною приблизно $128 на добу.
Наступний житловий комплекс знаходиться в Ейнховені, Нідерланди. У ньому є 5 будинків, які були надруковані на 3D-принтері з бетону, і в даний час всі будинки вже продано. Але їх завжди можна орендувати в рієлторській компанії. Кожен із будинків складається з 24 бетонних блоків, які були надруковані шар за шаром протягом 120 годин. Після цього блоки були доставлені на місце та зібрані, приєднані до фундаменту, а потім оснащені вікнами, дверима та дахом. Дизайн будинків дуже футуристичний, і будинки виглядають абсолютно унікальними, як скелі в оазисі, оточені деревами. Всі ці будинки мають високий комфорт і були побудовані за допомогою екологічно безпечних та енергоефективних методів. В околицях дуже світло і тихо. Ідеальне місце для відпочинку. Але це все не йде в жодне порівняння з амбіціями американської компанії Alquist 3D, яка оголосила запуск нового проєкту в штаті Вірджинія, в рамках якого вони роздрукують 200 будинків. А зниження вартості інфраструктури в економічно слабких громадах відбудеться за рахунок масштабів будівництва. Все-таки поштучний товар завжди дорожчий за серійний. Продовжуючи світову тенденцію використання 3D-друкованих будинків для доступного житла, проект MView Gardens став найбільшим в Африці районом доступного житла, збудованим з використанням 3D-друку. Район з 52 будинків було побудовано спільним підприємством Colkim, світовим лідером в галузі екологічно безпечних будівельних рішень, та CDC Group, інвестором уряду Великобританії. Метою проекту є вирішення проблеми нестачі житла у Кенії. Будинки були побудовані з використанням 3D-принтера BOD2 від Cabot та екологічно безпечного сухого розчину Tector Print від Holcim, що гарантує міцність будинків та зменшення вуглецевого сліду. У межах проєкту доступні як дво, так і триспальні будинки, та Fortin Trees, відповідальне за будівництво, сподівається, що вони зможуть зробити екологічне, доступне і недороге житло реальністю для Африки. Окремо варто відзначити роботу датської компанії Cobot, яка почала свою діяльність у 2017 році із будівництва першої 3D-друкованої будівлі в Копенгагені. Після цього вони почали працювати по всій Європі, ретельніше вивчаючи та покращуючи свою технологію. Дійшло до того, що їх 3D-принтер другого покоління під назвою BOD2 використовується по всьому світу. А все тому, що технологія Cobot дозволяє друкувати триповерхову будівлю із площею кожного поверха понад 300 квадратних метрів. Ще один піонер як у будівництві, так і у винаході унікального 3D-принтера – Vulcan 2. У 2018 році Icon була першою компанією у Сполучених Штатах, яка отримала дозвіл на будівництво та створила 3D-друкарню. Зараз все не обмежується одним будиночком у Техасі. Зараз Icon будує у великих масштабах і доводить, що на принтері можна надрукувати як розкішні, так і недорогі будинки. Команда вже на третину виконала друк стінових систем для 100 будинків. При цьому понад 80 будинків активно перебувають на різних стадіях будівництва. А в листопаді 2023 року планується, що перші мешканці заїдуть у свої новенькі будинки, і в той час, як Icon займається будівництвом цілого району в США, в Латинській Америці некомерційна організація New Story використовує принтер Icon для допомоги бідним верствам населення та планує здати перший квартал із 50 будинків, надрукованих на Vulcan 2. Ви спитаєте, чому саме Vulcan 2? А все тому, що він спеціально розроблений для виробництва більш міцних, більш доступних будівель із більшою свободою проєктування, розширюючи ємність друку приблизно до 600 квадратних метрів. Як бачите, багато компаній прагнуть друкувати на 3D-принтерах. До речі, коли ми говоримо будівельний принтер, йдеться про по-справжньому здоровезну машину, висотою в середньому 4-6 метрів, а довжиною і до 10 може доходити. Це вам зовсім не забавка, якщо чесно. Сподіваюся, вам було дуже цікаво, і ви вже поставили свою вподобайку, за що я вам щиро вдячна і чекаю вас у наступному випуску.